А тобі нащо було тут зцілитися від російного склерозу. А на що ти дитину свою приніс сюди, щоб в неї зцілилися ноги, щоб вона ходила. А нащо ти прийшов, тому що в тебе не було дітей? Ти прийшов сюди, в тебе діти з'явилися. Алілуя! Це не любов явлена вам, ким Ісусом Христом, який є в мені, який дав сміливість сказати, а потім що? Любові вже немає. Чому? Тому що на тебе кричать родичі. А тобі кажуть твої друзі, що ви там слухаєте? Це секта, секта і хто забороняє говорити істину. І що ж виходить? Ми почали... Ми багато роздумуємо, багато говоримо про це, про віру, чи людина спасена, чи людина народжена згори. І часто думаєш про мотивацію. Яка мотивація в багатьох? Я молюся, і багатьох Господь каже, тут мотивація дуже проста. Часто людина загнана так своїми проблемами і невирішеними питаннями, що вона приходить і мотивація її тут отримати. Вона не може сюди приходити, але вона не витримує. Слово не витримує. Не витримує то, що говорить Дух. Вложи на нього руки, та хай виздоровлює чого? Ісус Господь. І от такі люди, вони готові на все. Лише би вирішилась їхня проблема. І знаєте, що відбувається? Вони бачать чудеса, вони бачать, що в інших щось здається: одне, друге, третє. Вони бачать, як зціляються люди, як біси виходять, бачать. І здавалося, чуючи слово про Христа розп'ятого, вони повинні би були прийняти його. Прийняти і покаятися, і народитися згори. Знаєте, що відбувається? І мені Господь каже, вони прийняли розумом. У них була така проблема, вони не змогли серцем прийняти Ісуса. Вони не прийняли мене, мене немає там. Я кажу, як, Господи? Вони вже роками сюди приходять, і тебе там немає. Куди ж я дивлюся тоді, Господи? І він мовчить. Я вам казав, він ніколи не відповідає на питання, бо ти вже зріс, Михайло, маєш бачити. І знаєте, скільки раз я бачив, і скільки раз я з собою боровся? І переміг я. Знаєте кого? Христа, який в мені. Тому що я бабився з тими людьми. Ласкав їх. Старався, це все, що виконати, та нічого, буде все добре. А вони весь час приходять, голова болить, то ще щось болить. Креститись Духом Святим вони не можуть, на мовах не говорять. Що таке, Господи? Вони просто висять часто на руках ці люди, забираючи час, забираючи час, щоб поговорити з іншими, які, можливо, вперше сюди прийшли. І потребують того, щоб зустрітися. Тому що часто те, що дивляться там, вони бачать чоловіка, який рубає. Я рубаю лишень релігію. Я рубаю лишень брехню. Для цього в мене є меч духовний. А якщо в тебе тільки щит, ти завжди захищаєшся тільки. І то не вдало. Бо не можеш мечем відігнати брехню, відігнати гріх, відігнати проблему. Не можеш, тому що не використовуєшся. Деякі думають, що в них є меч, у вас меча немає. Не обманюйтеся, у вас нема перемоги. У вас є тільки розмови. І випадкові речі. Випадкові. А коли подивишся на слово, яке пишуть дехто, смішно стає. Це не духовне слово. Ви 4-5 років сюди приходите, а пишете, наче ось душевненькі люди. То віршик прочитаєте душевний, плачете всі. Що там ще у вас є в запасі? Хтось думає, слава Богу, що то не до мене. Слава Богу. Обрізаю не я. Обрізає Дух Святий. Він лагідно обрізає. Краще, щоб ти був обрізаний Духом Святим, ніж ти підеш з оскомою на зубах. В Бога все будується. Знаєте на чому? Католицька церква каже: На петрі. Ні дорогенькі. На вірі. І Господь чітко каже, як коли я вдруге прийду чи побачу я віру. Пам'ятаєте? Зустріч, яка відбувалася в Ісуса Христа з Петром, коли він говорить про те, що молився за нього. Ісус молиться за Нього, щоб Петро не зрікся, правда? Він каже, Боже, щоб мій Петро не зрікся. Я на ньому збудую церкву. Головне, щоб мій Петро втримався до кінця, щоб він був чесним переді мною. Щоб він стояв в навчанні, мому. Він так молився, правда? Правда? То давайте почитаємо. Луки, 22 розділ. Симона Симоне, Ось Сатанажа дав вас, щоб вас пересіяти, мов ту пшеницю. Я ж молився за тебе, щоб не зменшилася віра твоя. Ти ж колись як навернешся. Зміцни братію свою. Ісус молився за віру, як вона нам потрібна віра. Без віри ми не можемо явити любов Божу. Ми зречемося її. Без віри ми завжди програємо. Хто не встояв у вірі, хто розхитався, він не може отримати. Хто служить двом панам, а я хочу бути там і там. Я хочу послухати там бруд, а тут послухати добре слово чисте. А я собі виберу, мені там все рівно, ну мені треба послухати. Я молюся за вас зараз, за вашу віру, щоб ви стояли, стояли в слові в істині, щоб ви сьогодні не почули. Пам'ятайте одне: Ісус Христос вірний, Він пішов до кінця. І серце своє віддайте Йому. Не просто тому, що ти скажеш комусь, а я люблю, я йду за Христом, а сам провокуєш інших. Бог. Великий Бог. Він любить нас так, що аж ревнує. Якова 4:4. Перелюбники і перелюбниці. Перелюбники і перелюбниці. Хто ж це такі? Невже Ісус Христос? невже Бог зацікавився тим тілесним, чим живе сьогодні багато в світі людей? А можливо, це перелюбники і перелюбниці, які, відкидаючи, йдуть ідуть йдуть до лже апостолів, до того, що люди придумали. Вони ніби про Христа говорять. Да, мене віста Христа, мене віста Христа. Але мається на увазі, нам подобається і це ще в світі. Ні, нам подобається те, що в релігії є. От вони придумали. Мені подобається те, що вони придумали. І мені все рівно, що ти скажеш. І коли говориш і застерігаєш люди. Ви зрозумієте. Там закидають вам сміття. І ці люди починають кидати сміття в сторону християнських зустрічей. І кидають так з такою відвагою, з такою любов'ю, яку вони тут отримали. Бо більшості з них, вони всі тут отримали. Хоча деякі з них тут не народились, я не бачив їхнього народження згори. Перелюбники і перелюбниці. Хіба ви не знаєте, що любов світу? Це ворожнеча проти Бога. Ви що не знаєте? Що все, що додасться, чи відніметься від Слова Божого, що буде? Анафема. Ви хочете анафеми? О, Михайло, ти нас не любиш, тому що ти говориш, того того не дивитися. А ми будемо дивитися. Нема проблем. Я вам хочу сказати, зараз навіть можете хтось встати і піти. У нас повна свобода в цьому. Повна. Ми боїмося тебе. Я перепрошую, страх. Ваш страх. Має любов? Ви хочете сказати, що ви любите? Я не боюся нікого. Бо в мене є любов. Я побачив, як папа Римський цілує туфлі. Якимись, будемо казати, я не знаю, з якого тої країни такі темні люди стоять. ну, Вони негри, але мається на увазі, щоб вони зупинили війну, він цілує мешти їм. Я вам хочу сказати, це правильно? Ви боїтеся сказати в камеру, що це неправильно? Чому? Та тому, що треба проповідувати Христа розп'ятого. В цьому є сила, а не цілувати, мешти, кому бандитам? Придумали собі. І роблять, будемо казати, фієрію. Дивіться, який святий чоловік. Той, хто починає війну між людьми від дьявола. Ви чули сьогодні нашу ту маленьку статистику. Ми тільки взяли, я попросив Володю, тільки останні, два ми закинули. Скажи мені, скільки за п'ять днів? Оскільки там більше 300 чимось перепостів. Це Луганська область і мається на увазі Росії кусочок. Що ми послали туди? Ненависть? Перепости? Зробили ненависть? Ні, дорогенькі, ми послали туди любов. Яку любов ти посилаєш? Мені надоїло, що тут весь час говориться про те і саме, що ви весь час нападаєте на когось. Я нападаю на сатану. Вам не подобається? То хто ви? Можливо, ви. А людям подобається. Тим, хто шукає істину. Я би вам ще багато чого про, прочитав би. Мені просто незручно, що там написали люди про мене. Незручно читати, щоб не вивищуватися перед вами. Тому що ми всі брати і сестри, все, що вони написали мені, належить і вам. А вони пишуть з любов'ю і дякують, що нарешті вони почули, що хтось та й говорить істину. Це я говорю? Ні, Дух Святий, перелюбники. Це ті, хто сплять з лжевченнями. Це ті, хто чуєте, сплять з лжевчинями. Ті, хто говорить, не говори цього. Ну, якщо ти не витримуєш, іди. Ісус чітко сказав, можливо, хочете і випіти? Я цього не боюся. Бо всі, дехто прийшов сюди подивитися, а багато сьогодні людей прийде. Я хочу сказати, всі лавки завжди будуть заповнені. Ходіть сідайте сюди. Перелюбники, які живуть з людськими байками. Які не протистоять дьяволу. Чуєте, які лишень з боку дивляться, як Михайло піде, щоб потім сказати? Нащо ти показуєш, що мене хрестили? А я перепрошую, а тобі нащо було тут зцілитися від російного склерозу? А нащо ти дитину свою приніс сюди, щоб в неї зцілилися ноги, щоб вона ходила? А нащо ти прийшов? Тому що в тебе не було дітей, ти прийшов сюди, в тебе діти з'явилися. Алілуя! Це не любов явлена вам, ким Ісусом Христом, який є в мені, який дав сміливість сказати. Я кажу людям, в той час ти отримуєш тоді. А потім що? Любові вже немає. Чому? Тому що на тебе кричать родичі. А тобі кажуть твої друзі, що ви там слухаєте? Це секта. Секта тих, хто забороняють, говорити істину. Ті, хто доліплюють до Слова Христового якісь свої чуєте ритуали, свої поклоніння, які подібні на вий. І кажуть, Боже, тобі подобається, я вам можу показати, але давайте в окремий день зустрінемося. Якщо хочете, призначити число, я приготуюся, я вам покажу. І ви потім скажете: я не знаю, що ви скажете. Бо Тому що дехто ті, хто були тут героями віри, здавалося. Казали, я все рівно поїду і там буде кльово. Ісус Господь! Він царює. Він царює в моєму серці настільки, що я інколи відчуваю, чи справді це я. Господь каже: Так, да, Михайло, ти міняєшся, не бійся нічого. Звідси йде вогонь. Він зразу пообіцяв, звідси піде вогонь. Я вам самого початку говорив. Я вам самого початку говорив: ті, хто не приймуть вогонь і підуть, я вам не заздрю. Ви попали. Туди, де є вогонь Духа Святого. Він тут не огасає. Слава Господу. Він тут ще більше розгорається. І ви його розпалюєте, чуєте? Ви, ті, хто вірні Богу, ті, хто стоять на сторожі, чуєте, Слово Боже, на сторожі істини. І між вами є багато, і ви стаєте тими стовбами церкви, які не здадуться, коли прийдуть випробування, вони прийдуть, коли прийдуть справжні гоніння. П'ятий вірш, Якова 4, п'ятий вірш. Чи ви думаєте, що Писання даремно каже, а тепер будьте уважні, це надзвичайні слова. Надзвичайні. Ви знаєте, який дух є в нас? Ті, хто увірували, ті, хто народилися згори, Дух Христа. А тепер слухайте, що прагне Дух Христа. Чи ви думаєте, що Писання даремно каже, прагне до заздрощі той дух. Який оселився в нас. Він ревнує, чуєте. Він заздрить, коли ви йдете, чуєте, відвертаючися від Голговського Христа, ви йдете туди, там, де до істини доліпляють. Добре, давайте почнемо з записок. Записки. Я ненавиджу записки. Які говорять, що давайте молитися за здоров'я, давайте там помолимося за лікаря, давайте помолимося. Ісус дивиться на все це, тому що Він в тобі. Це маса людей, які народжені згори, роблять це. О інші поклоніння, що знає, що вже придумали, в них вже, в них вже таке, така. Я не знаю навіть, як це назвати. Це не видумка, це хвороблива видумка. Вони запхають в церкву все, що можуть. Вони запихають в храми, а церква приходить і поклоняється цьому. Це любов. Правда, вони мають любов, кажуть, ой Бог любить вас. Ви сьогодні, дорогі мої брати і сестри, прийшли сюди. Я дуже радий вас всіх бачити. О, Оксано, привіт. Ти тримаєш фану, молодець, а ти приходиш весь час перебирати добре. О, Гена, а ти носиш столи. Правда, замість тебе сьогодні носили інші. Хто там ще? А ти так обіцявся? Хто там ще, вірочка ти? О, привіт, Віруся. Я радий вас бачити. О, Господь любить вас. Це любов? Ви б казали, Боже, який в нас класний. Я таких не називаю пастирів. Перелюбник. Духовний перелюбник. На цьому тримається більшість церков. Вони облажняють ваш слух, щоб потім сказати, треба принести десятини, розумієте? Якщо ні, у вас не буде нікого благословіння. А Бог каже, що я благословлю діло рук твоїх. Це новий заповіт. Да скажете, десятину ніхто не відміняв. Я вам хочу сказати, знаєте що? Десятина це примітивізм. Все для Бога. Все моє твоє Господь. Отак написано. Якщо ти не віддаєш все, то хтось в тебе є на першому місці. І в тебе є на першому місці. Сьогодні ми говоримо про те, що на першому місці стоять хто? Ті, хто кажуть тобі, що ви час кричите на ті церкви. Ми не на церкви, ми на сатану кричимо. Ми на церкви не кричимо. Ми не гоним церкву, ми гоним сатану. Христос нам дав цю владу, Він дав нам це вчення, вчення чисте. В істині. Та не гонимо ми церкву. Люди, що ви говорите? Ну якщо маса людей, ненароджених народжених згори, ходять, поклоняються, поклоняються всякому бруду, всякому ідолу, то як вони можуть спастися, як вони не почують, якщо це не вдари слово, якщо не проб'є їх, а як проб'є Дух Святий буде працювати? Більше 300, біля 400 перепостів, так? Там 350. Всього-навсього за п'ять днів. Я просив вас. Кажу, найдіть своїх людей, найдіть там в Луганську, в Донецьку. Пошліть їм слово. З любов'ю. Хто зробив це? Підніміть руку. А любов у вас! алілуя. Аж переповнює моє серце, коли я бачу. О, Господь! Ми тебе не будемо постити. Ну, пошліть своє післання. А не вийдіть з Фейсбуку, не позортеся. Перед Христом. Не переді мною. Ісус! Господи. Заздрить чуєте? Заздреть. Перелюбники, чуєте? Заздрить вам. Ні, зазрить не вам, а заздріть, кому ви поклоняєтеся. Що ви хочете зупинити. Він заздрить, що ви такі р'яні, ви такі сильні, ви такі в слові, ви такі тримаєтесь купи, ви так хочете, ви так хочете доказати, що тут любові немає. Просте слово. Що мені робити, те, що ви скажете, чи те, що Бог? Відповідь однозначно: я ніколи не буду грати в вашу дудочку і ви не грайте в мою. Граємо в Ісуса Христа. Це Його мелодія, це Його життя, це Його жертва, це Його Слово. Це ми повинні віддавати з любов'ю. Роздовбуючи і б'ючи дьявола, де ми його не знайдемо? Щоб він не говорив, де б він не говорив. Я вам хочу сказати, я часто відміняю якісь поїздки тільки для того, що якийсь чоловік прийшов до мене, і я йому говорив. Я говорив недавно з православним, буквально два дні назад чи, чи навіть не вчора. Я вже загубився там в днях. Він знає слово. Він якийсь час був, знаєте що, американці приїжджають, пастир, якийсь тут на зеленій, десь є служіння. Я не знаю, що це за служіння. Але кожних два роки там міняється чоловік. І він каже, одні приїдуть, одне говорить, другий приїдуть, друге говорить, третє приїдуть, третє говорить. Мені вже надоїло, мене голова болить, я знаю слово. Ну вони починають говорити щось таке, що несуразне. І знаєте, куди він йде? Він вертається в православну церкву. Я кажу: ти скажи мені, перелюбнику. І ми почали вияснювати слово. Він сидів і каже: я так дякую Богові, що ми зустрілися. Знаєте, що Бог допоміг мені, чому він так довго сидів? Я його спитався, може ти щось з'їшиш? Він каже, так. Да". Я кажу, у нас дуже смачна печеня, до речі. Е, на основі реклами, да", говорять, я заплачу. І коли вона спеклася, вона дуже гаряча і ще й в горшку. І він не міг їсти. Бо пікав рот Я кажу: не спіши, бо попечешся. Вона смачна. Да, каже, така смачна говорить, що я не можу тобі передати. Хочеться їсти і їсти. І він їв слово Боже, їв, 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 поки печеня не остило. І він з'їв, це печеня. Це печення, це, це м'ясо, там картопля, то не мається на увазі печенько. Да, Я думаю, що ми розуміємо, про що йдеться. І Бог дав мені час говорити. Господь дарував мені, що я їду. З тої фазенди на гончарах, де ми хрестимося в воді. Їду. Дивлюся, йде якась пані. Кажу, сідайте, я їду до Львова. Там важко, там немає транспорту, вона сіла. Швидкість машини 25 кілометрів в годину. Я спішу, бо в мене саженці, мені треба садити город. Я теж працюю там. Я люблю цю справу. Я люблю землю, я люблю посадити щось, щоб воно росло. Я люблю підливати, одобряти. Алілуя. І розказує, я не можу вийти на Христа, чуєте? Я не почав зразу про Ісуса розказувати. Я спитався її, як вона живе, що вона робить, як вона дивиться на то все, що робиться зараз. І потихеньку ми виходимо на Ісуса. І ми говорили, говорили, з нею говорили, вона каже, я ніколи не чула, щоб так говорили про Бога. Каже, я так дякую Богові, що ми зустрілися. Я їй сказав, приходьте на християнські зустрічі. Чому не дав візитки? Мені здається, що їй вистачило, що я її запросив. Скаже, чи прийде, прийде. Я вірю, що прийде. І так кожного разу. Сьогодні я прийшла, я пишу, не було де сісти, і тут пишу собі, готуюся. Прийшла ще одна пані така. Каже, я там чекаю, можна я біля вас посижу? Наша працівниця? Я відклав проповідь, думаю, Господи, все якось так ніби складено, але я хочу виписати собі хоч якийсь план. Я відкинув план і говорив з нею про Христа. Я бачив в очах її сльози, бо вона. Вона все переживає, що скажуть дома, що скажуть рідні. Я не знаю, чи вона народжена згори. Можливо, випадково вона й народилася, прикликавши ім'я Господнє і в той же час покаявшись. Я не можу сказати, тому що взагалі в неї серце непогане. Добре. Але вона нічого не знає про Бога. Любов. Любов і є, коли ти засіваєш. Слово Боже, людям, Любов є, коли ти відкладаєш все, щоб не було, навіть підготовку до проповіді, тому що ти бачиш, людина не спасена. Ну ті, хто спасені, я їм сказав, правда? Люб? Кажу, слухайте, не мішайте мені. Слава Богу, що вони розуміють. В більшості розуміють, бо те, хто є, ні, в мене проблема. Розкажіть мені. І двадцятий раз одне й те саме. Я перепрошую: ти ж спасенний, ти ж кажеш, що ти хрещений Духом Святим. Ти кажеш, Господь в тобі. А чим ти живеш? Яке серце в тебе? Написати своє ім'я хитро мудро? Та я вам хочу сказати: не треба тобі цього. Воно виглядає навіть не по-дитячому. Просто не треба. Не треба цих фанатиків, не треба цих фанатизмів. Просто живіть словом. Являйте слово, і це є любов. Та немає іншої любові. Як не Христос, той, що в нас, і який видає на гора, що слово яке про розп'ятого Христа, про Його велику жертву, яку він явив, щоб ти ніколи не мовчав, щоб ти завжди написав свою думку, можливо, вона буде неправильна в чомусь. Нічого, поправимо, розберемося, допоможемо. Ісус прагне до заздрочів. Господи! Той дух, який оселився в нас. Він заздрить, чуєте, що ви несете в серці лжевчиня. що ви ходите, а всі ще цьомкають, і я поцьомкаю. Він заздрить, що ти йдеш туди, а не говориш про Христа розп'ятого, не говориш про цю жертву, не скажеш людям: люди, що ви робите? Невже ви, невже ви не знаєте, що Христос звершив? Це любов, та я люблю свого чоловіка, я люблю свою жінку. Тому я буду то робити. Господь сказав. Я ще не читав ці слова, але почнемо говорити і про це в якийсь час. Зречися, чоловіка і жінку. Дітей зречися. Христа ради. Це не говориться, що треба піти з хати, вигнати їх з хати. Шостий вірш. Та більше дає благодать через те, й говорить бо гордим противиться. Це хто ж ті горді, це вони пхають щось своє. Їм не подобається. Не подобається, то йдіть. Не подобається лишень фарисеї йшли за Ісусом Христом і гавкали. Лихишень Садукеї, чуєте ці секти, вони йшли за Христом і гавкали. Було багато людей, які просто-напросто йшли в сторону. Але тим не було спокою. Вони не бачили любові Христа. Вони не бачили тої істини, яку Він приніс. Слово. Вони чекали, вони все знали, але вони не знали. Ісус Христос. Молився за Петра. Згадаймо ще раз, чого він молився? Щоб його віра не змаліла, бо знав, що зречеться. Ми знаємо про це і повторюємо те, що Петро, але ж ти хрещений Духом Святим. Якщо ти хрещений Духом Святим, а може, не тим Духом, а може, угасив, а може, відвернувся. А може вже і некомфортно з Ісусом? З істиною, некомфортно. Тому і ти кажеш, немає любові. А мені комфортно, мені приємно. Мені приємно очищати церкву. Приємно. Кинути вогонь між змією і скорпіонів. Мені хочеться цього ще більше. Второзаконня. П'ятий розділ. Ви там собі почитаєте, там багато є. Я вам трошечки почитаю, восьмий вірш. Не роби собі ідола, ані будь-якої подоби того, що на небі. А хто на небі? Хто на небі? Господь, що написано, не роби собі подоби Господу. Так чи ні? Слава Господу! Не роби собі ідола, а не будь-якої подоби того, що на небі, вгорі, чи на землі. Хто на землі був? святі. Так, Ісус був, але Він на небі. Він не хоче, щоб робили його подобу. Щоб ви не робили подобу Марії, щоб ви не робили подобу Миколаю, ще комусь. Я не знаю, що вам воно потрібно? А, ясно, що не подобається. Кому не подобається? А мені подобається слово Боже. Я радийсь цьому. Це є любов Бога. Він мене застерігає. Я застерігаю вас. Це любов чи ні? Ідемо далі. Не роби собі ідола. Ні будь-якої подоби того, що на небі, вгорі, чи на землі. Святого такого знаєте. Ну, звичайно, чи у водах під землею і не поклоняйся їм. Знаєте чому? Бог ревнує. Ви знаєте, що таке ревність? Жінки? Ви коли-небудь жили в ревності? Мужики? Я знаю, що таке ревність. Моя жінка жила в ревності. Я її рівнував. Я покаявся, я знаю, засвітив, то ніхто нічого не може сказати. Воно наяву. Халілуя. Але це була інша ревність, в Бога інша ревність. Він ревнує за Сина свого Ісуса Христа. Ви скажете, то, то, то роззаконня все було вирішено ще на початку віків. Якщо ви читаєте хтось слово, і ви кажете, ви щось знаєте, коли серце твоє відхиляється від кого? Від Нього, від Ісуса Христа. І прихиляється до світу, до гріха, до антихристів. До ідолів і тому подібне. Не служи їм, говорить Господь. Це є любов сказати людям: не служи їм. Якщо раз говориш не служи їм, другий раз не служи їм, третій раз як ти скажеш, да не служи їм. А четвертий раз, а п'ятий раз, а десятий раз ти й закричиш. Чому? Бо ти побачиш, скільки людей йде в пекло. Тут не кричати треба. Тут вилізти треба на дах і кричати, щоб всі чули. А ви мовчати хочете. Я знаю, що ви сьогодні вже не будете мовчати. Я вірю в це. Я вірю в це. Просто вірю. Бо ви почули, що Бог говорить. Не служи їм, бо я Господь твій Бог, Бог ревнивий, який відплачує за гріхи батьків дітям. Саме через гріх, чуєте, приходить сьогодні проблема. Саме через гріх приходять прокляття. Саме через гріх ми бачимо те, що робиться сьогодні навколо нас в світі. І коли подивишся на тих людей, які протестують цьому, які чують це, чують, чують, а потім знаєте, що відбувається? А потім відбувається оцей перевернутий розум. Наче закрито стало. Багато приходять і кажуть: я так горів в Дусі Святому, я так горів, а щось все угасло? Чому угасло? Що Бог угасив? Правда, Бог, Бог бере і угашує вас. Ви горите, славите Господа, йдете в силі, проповідуйте Євангелію, Піднімаєте свій меч, ідете на сатану. Мається на вас, відбиваєте стріли лукавого, взуваєте в Євангелію, не мовчите, говорите істину. Говорите правду. Правду духовну. Нам не потрібно говорити, що хтось там зрішив тілесно. Ми не є там судді. Ну там, де духовно неправильно, і ти мовчиш, являйте Христа людям. Через Христа він сьогодні чинить милосердя. Це є та благодать, яку Він дає. Саме через цей ми можемо явити лишень людям любов. Бо любов не полягає в тому, щоб когось накормити просто супом, а любов полягає, щоб накормити його хлібом живим, напоїти водою живою. Ось що таке любов. І тому, коли ти стаєш пасторем, я не знав, що це така відповідальність. Відверто кажу. вам. Просто Господь справді дає прожити деякі речі, щоб коли прийдуть більші випробування, щоб ти скорше виходив з поміж них. Я не хочу залишатися ні з ким в дебатах, які не приносять зросту в Ісусі Христі. І не буду. Це не робили апостоли. До речі, і це не робив Ісус Христос. Ти вибрав собі дорогу, ти маєш право йти. Звичайно, поки ти тут, я маю тебе застерегти. Любим способом. Сам, через братів, через сестер любим способом боротися за кожного. Чому? Бо я знаю, що таке пекельні муки. Я знаю, коли люди повертаються назад, чуєте назад. Що з ними робиться часто? Ви скажете, а чому там буде робитися, чи там буде робитися так? Я знаю це. Я переживав вже це. Тоді дуже важко людям. Якщо справді вони говорять істину, тоді хай покажуть, де вона. Я хочу подякувати від християнських зустрічей усім тим, хто стали нашими партнерами, хто благословляє нас, розуміючи, що наша праця це праця на Божій ниві. Ви побачите на християнських зустрічах багато свідчень, як люди отримали перемогу над хворобами, смертельними хворобами. Ви побачите, як вони прийняли справді Ісуса Христа за Господа, як вони хрестилися Духом Святим, як вони перебувають в Дусі, як вони водимі Духом Святим, яке переможне життя в Ісусі Христі. І все це ми хочемо донести до людей, які шукають справді шукають Ісуса Христа. Звичайно, ви нас можете побачити на Фейсбуці, на Ютуб каналі, на подкастах. Ви можете нас завжди чути, чуєте в ефірі. Я вірю, що багато там є того, що допоможе вам перемогти всяку проблему і йти далі з Ісусом Христом. Звичайно, для цього потрібні кошти. І ми дякуємо вам за те, що ви благословляєте нас. І якщо у вас буде на серці стати нашими партнерами, ми кличемо вас і будемо раді чуєте працювати разом. Заходьте на наші канали.